У столиці обговорювали проблеми вітчизняного спорту. Напередодні в університеті фізичного виховання провели конференцію. Головною темою заходу стало залучення молоді до олімпійського руху. Тож, які перспективи спорту в Україні, знає Богдан Вербицький. Спорт для них більше, ніж робота. Олімпійські ігри – це не тільки спортивні змагання. Від олімпійців залежить і імідж країни. Однак з кожними олімпійськими іграми український гімн лунає дедалі рідше, а кількість медалей стає дедалі меншою. У 2008-му в Пекіні українцям вдалося завоювати 22 нагороди, із них 7 – золоті. Дещо менше в Лондоні – 20 медалей, золотих – 6. І майже вдвічі менше в Ріо-де-Жанейро – 11 медалей, із них золотих – лише 2. Із зимовими видами спорту ситуація стабільно невтішна. У 2010-му – жодної нагороди, в Сочі – 2 медалі, а минулого року – 1, щоправда, золото. Як вирішити медальну кризу, обговорювали на конференції в університеті фізкультури. Ми всі дійсно розуміємо і знаємо, наскільки важливо сьогодні мати на високому рівні спортивну науку, науку в цілому. Це впливає на виступ наших олімпійців, на виступ наших українських спортсменів. Важливим завданням є популяризація спорту в Україні, переконують учасники конференції. Для цього навіть планують провести молодіжні олімпійські ігри. Важливими є й зміни в освіті. Уроки фізкультури мають стати цікавими для дітей. Урок фізкультури має бути цікавим і таким, який не хочеться прогулюватись або шукати довідку, аби на нього не йти. Ще одне завдання конференції – надати спортсменам наукові знання та підготувати до життя після професійної кар'єри. Наша задача – об'єднати цю ситуацію і зробити так називаємо сквозне навчання, коли ми з 7 класу в коледжах беремо талантливых детей, они доходят до младшего бакалавра, потом принимаем их к себе в университет на второй курс, и вони у нас вчаться. Однак головною темою дискусії стала інфраструктура. Спортивні об'єкти зараз реконструюють. У Кабміні для цього започаткували спеціальну програму. На ремонт, реконструкцію і будівництво нових палаців спорту – понад 200 мільйонів гривень. На створення мультифункціональних спортивних майданчиків для ігрових видів спорту – також 200 мільйонів. На будівництво басейнів і 25-метрових, і 50-метрових – 200 мільйонів. На жаль, в цих програмах не враховано ключовий момент з тим, аби кожний об'єкт, який будується, він відповідав міжнародним стандартам. Немає, на жаль, поки що бюджетної програми по переоснащенню діючих спортивних об'єктів і приведення їх до рівня міжнародних стандартів. Не вдається поки що відповідати ще одному міжнародному стандарту – доступності для людей з інвалідністю. Проблема залишається, вона вирішується, але дуже повільно, починаючи від, скажімо, залів і спортивних споруд, де можна займатися цим, і закінчуючи в тому числі там, де є глядацький варіант спорту. І там є проблеми. Великі труднощі в паралімпійців. Єдина база для підготовки до літніх паралімпійських ігор наразі окупована. Центр планують перевести з Євпаторії в Дніпро. Однак поки що тільки на папері. Богдан Вербицький, В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал Інтер.